У Дніпрі продовжують імунізувати від COVID-19 дітей від 5 років. Вакцинальна кампанія стартувала торік у грудні, коли місто отримало дитячі вакцини. Медики кажуть, актуальність щеплень в умовах воєнного стану зростає, бо інфекційні хвороби поширюються швидше, коли люди мігрують. У медзакладах є вакцина Pfizer для дітей від 5 до 12 років, а також для дорослих, яку дозволено вводити з 12-річного віку. Лікарі наголошують, батькам не варто хвилюватися. Аналіз показав, малеча добре перенесла перше щеплення, побічних реакцій не було. Лише, як і в дорослих, був кілька днів м'язовий біль. Мінімальний інтервал між першою та другою дозами – 21 день. Між другою та бустерною – півроку. Я вивчала цю тему, я бачила реакції на вакцинацію у дорослих та у дітей з 12 років. Вони мене не лякали, це досить стандартні реакції, тому я за вакцинацію. Мої діти щеплені всіма вакцинами, які за календарем та поза календарем. І можу відмітити, що діти, які мають повний курс вакцинації, плюс додаткові, хворіють дійсно менше.